Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і у цій відеоінструкції я хочу показати вам, як швидко і легко можна розробити обкладинку для своєї книги. Для цього нам потрібен встановлений графічний редактор Photoshop. Це достатньо поширена і популярна програма. Вона швидше за все є на вашому домашньому або робочому комп'ютерах. На сайті видавництва книг Лілія скачуємо підготовлений шаблон. Я продублюю посилання на нього під цим відео на YouTube. Відкриваємо шаблон. Він повністю настроєний для книги формату А5 у м'якій обкладинці. Ніяких змін до нього вносити не потрібно. Ми бачимо стандартний рожевий фон, поля за 5 мм від кожного краю обкладинки. Бажано за ці поля не розміщувати важливих елементів дизайну, так як вони можуть бути обрізані при виробництві книги. Місце для штрих-коду. Тут розміщується унікальний номер книги ISBN. За ним книга продається у книжкових магазинах. Це технічне поле. Ми додаємо туди ISBN при друці, тому зачіпати його не потрібно, просто не додавати за ним важливих елементів дизайну. Отже, розпочнемо розробку нашої обкладинки. Перетягуємо заготовлене нами фонове зображення до вікна редактора. Зображення відкрилось у Photoshop у окремому вікні. Тепер його треба перетягнути у вікно шаблону. Швидше за все, розмір цього зображення не відповідатиме розміру шаблону, і його потрібно підправити. Натискаємо «Редагування», «Трансформування», «Масштабування» і змінюємо розташування фонового зображення і його розмір. Для цього натискаємо клавішу Shift і курсором мишки тягнемо за нижній кутик до потрібного вигляду. Далі натискаємо Enter. Зверніть увагу на якість зображення, яке плануєте подавати до друку. Якщо воно має ось таку зернистість, і виправити її не вдасться, і книга матиме ось таку обкладинку. Тому обирайте для фону зображення розміром не менше 2 МБ. Далі змінюємо поле «Автор книги не своє». Для цього потрібно вибрати інструмент «Текст» і активувати поле «Автор книги». Натискаємо «Прийняти». Так само редагуємо поле «Назва книги». Виділяємо в шарах відповідний шар «Назва книги», активовуємо інструмент «Текст» і змінюємо на назву книги. Натискаємо «Прийняти». На тильній стороні обкладинки можемо розмістити фото автора. Для цього перетягуємо фото, натискаємо «Редагування», «Трансформування», «Масштабування». Затискаємо Shift і ми можемо збільшувати, зменшувати розмір зображення. Прийняти і розміщуємо по центру тильної сторони обкладинки. Пам'ятайте про зернистість фото. Підбирати потрібно якісні зображення. Ось ці блакитні лінії, які ви бачите, вони друкуватись не будуть, вони розміщені для зручності центрування. Під фото ми додаємо цитату автора. Активовуємо інструментом «Текст»
вставляємо підготовлену цитату з нотаток. Прийняти. На цьому все. Файл можна зберігати і надсилати нам. До файлу бажано додати прізвище автора. Якщо ви плануєте замовляти дизайн у професійного дизайнера, файл повинен відповідати вимогам, які я наведу в поясненні під цим відео. Дякую за увагу, гарного вам дня!